І тут долинає до мене фраза Черчилля, яку, як мені там переказували, зацитував український президент на врученні Шевченківської премії: ми воюємо за нашу культуру, сказав він, і я повністю поділяю ці слова. Я, власне, про це і кажу. Ми воюємо за торжество своєї власної культури у своїй власній країні. Тому що цим ми відрізняємося. В мене лише питання, за яку саме. І я поясню, що я маю на увазі. Я ставлю завжди, от в цій студії, і десь на публічних зустрічах, я ставлю до всіх співчисників і до себе також дуже просте запитання. Чим я відрізняюся від ворога? І коли я дивлюся на свою власну країну, в мене виникає дуже велике запитання. Якщо ти дивишся те саме телебачення, що й ворог, якщо ти дивишся ті самі програми, що й ворог, якщо ти слухаєш ту саму музику, що ворог. Якщо ти ходиш на ті самі концерти, що ворог, якщо ти споживаєш ту саму культуру, що ворог, якщо ти примикаєш до того самого історичного епосу, до пам'яті, яку сповідує твій ворог, якщо ти спілкуєшся мовою ворога, хто ти? А все дуже просто. Це і є тест на ідентичність. Всякі війни, а в нас війна, ведуться на стику відмінностей. Війна завжди ведеться за право бути іншим, за право бути відмінним від нападника. І тут виникає питання: що дуже часто, коли ти дивишся на власну країну, яка не хоче бути українською досі, а досі споживає все вороже, виникає питання: так що ця війна має сенс чи ні? Вибачте, що я це кажу так грубо. Тому що, коли ти, умовно кажучи, перемагаєш будь-якому війні, не даєш ворогу і перемогти, змушуєш його відступати, але повертаєшся в тил і далі споживаєш все російське, то, напевно, це і є поразка. Тому що колонізатор, а наш ворог це є колонізатор, він покриває свою територію захоплену не своїм триколором і навіть не своїм прапором. Це стається в дуже рідкісних випадках. Він свою захоплену територію покриває своєю культурою. Він хоче, аби цей колонізований народ споживав не свою музику, а його колонізатора. Спілкувався не своєю мовою, а його колонізатора. Був в історичній пам'яті не своїй самодостатній, іншій відмінній, а в його колонізатора. І дуже часто деколи навіть не треба. Перемагати на зовнішніх фронтах, якщо всередині твій, твій колонізований, по факту, народ безлімітно споживає культуру, мову, музику, кіно свого ворога. Ось і покрили територію. І коли я дивлюся на покладання квітів, дуже різні, так, нашим президентом. Мені згадується такий жарт. Це, здається, в Сергія Жадана, я, то не жарт. Сергія Жадана, я почув цю, цю фразу, що, виявляється, оці сіпари, оці з кокошниками. Знаєте, вони як нас називають там? Ще не умерлики. Вони вважають це дуже смішно, прикольно звучить. Ще не умерлики. Ну, типу українці, оці патріоти це такі ще не умерлики. Ще не умерли вони в тій своїй власній країні. І я якось, коли подивився покладання квітів до Шевченка, власне, цього тижня були Шевченківські дні. Я побачив дуже таке щось майже, знаєте, як з якогось апокаліптичного фільму. Назву це так: Президент порожньої країни. Є тільки він і немає нікого. Ви десь бачите на цьому фото людей навколо? Де ще не вмерлики? Помирали? Президент порожньої країни. Президент людей, які відсутні на фотографіях з ним. Президент, з якими він не контактує. Президент порожнечі. І коли я говорю, що ми воюємо за нашу культуру, то я власне, скажу, що це українська культура. Що вона як, власне, і тому є українською, що вона є не російською. Не можете це осягнути, будете жити. На порожніх вулицях будете ховатися по норах і думати, що ви перемогли.